В Ужгороді відновлюють ліфти. Дев'ятиповерховому будинку по вулиці Міцкевича, 5А, 25 років. Двом ліфтам цієї багатоповерхівки стільки ж. Строк експлуатації у них давно закінчився, тож ламались вони часто. Людям доводилось по кілька разів на день ходити пішки. Пенсіонерка Галина Головчук живе на 8-му поверсі. Каже, без зайвої потреби намагалась не виходити з власної оселі. Підніматися на 8-й поверх – це вже тяжко. У нас багато сімей з дітьми з колясками. Тяжко було підніматись, але вимушені були. Дуже ломки. На день можна було і 2-3 рази визивати майстерів. Капітальний ремонт двох ліфтів обійшовся міському бюджету у 120 тисяч гривень. Тепер ліфти майже як нові. Заміна купе кабіни була проведена в обох ліфтах, заміна дверей шахти. Інші роботи вже проводилися в машинному приміщенні у шахті ліфта, яких не дуже видно, але там було ще проведено ремонт шафт керування, заміна приводів дверей кабіни, заміна вузлів і деталей по шахті ліфта, тобто там етажні перемикачі. Мешканці дев'ятоповерхівки радіють, бо можуть тепер з комфортом користуватись ліфтом і піднімати в квартири важкі речі. Даний час і красивіший, і поки їздить. Поміняли кабіну, поміняли труси. Дасть Бог, ще буде существувати ще 25 років. В Ужгороді загалом майже 600 ліфтів. На балансі комунального підприємства «Ужгородліфт» – 280. У значної частини з них спливає граничний термін експлуатації. Ми прийняли відповідну програму і виділили біля мільйона гривень для того, щоб допомогти нашому комунальному підприємству за бюджетні гроші нашого міста провести обстеження, це технічні стан цих ліфтів, і визначитися, чи вони можуть працювати далі, чи нам потрібно приймати рішення про покупку нових ліфтів. Наразі у місті не працює 8 ліфтів. 7 із них вийшли з ладу після крадіжок кольорових металів, комплектуючих ліфтів. Відновлювати їх дорого і складно. Також у нас ще одна є проблема – це періодичні крадіжки кольорових металів, які є в технічному забезпеченні ліфтів. І ми також зараз на останній сесії прийняли рішення про виділення коштів для того, щоб допомогти мешканцям придбати це обладнання. З початку року в Ужгороді вже відновлено 12 ліфтів. Ще 5 планують відремонтувати невдовзі.